Всім привіт! З вами Евроденціньк і, дорогі друзі, нарешті ми дочекалися перші пісні відборів на Євробачення 2026. І хто ж нам представив ці перші пісні? А це у нас Чорногорія. Чорногорія цього року перша країна, яка стає відкривачем наших пісень і відбору на Євробачення 2026. Дорогі друзі, цього року я вирішив так, що не буду робити як в попередньому році, тобто реагувати на всі пісні, тому що відео стає довге, це тяжко дивитися і вам, та й мені тоді монтувати, сидіти, це дуже багато часу займає. Тому я вирішив, що цього року я буду робити, наприклад, максимально топ-5 своїх реакцій вам показувати, а інші пісні просто покажу вам, ну тут, знаєте, в такій табличці свій цілий топ. Наприклад, в Чорногорії цього року є 15 пісень. А отже, я вирішив вам показати лише 5 своїх реакцій на 5 топ-5 своїх пісень, а інші, дорогі друзі, просто будуть показані вам від 15 до 6 місця відразу. Ми готові. Я сподіваюся, що вам це подобається. І отже, дорогі друзі, давайте починати реагувати на чорногорські пісні. Let's go! І, дорогі друзі, хочу вам відразу нагадати, що в мене є субтитри, тому ви можете подивитися відео мовою, якою ви захочете. А також, що є нового від цього року на YouTube, а саме це дабінг, який також ви можете вмикнути і дивитися своєю мовою. А отже, запрошую вас на або субтитри, або дабінг і приємного перегляду. А отже, друзі, ми розпочинаємо з Лана Дорде з піснею «Температура». А отже, поїхали! Відразу такі східні, якісь такі мотиви. А можливо це притаманне Чорногорії? Гарно. Це, знаєте, така дюна мені відразу нагадує. Опа! Інструментал! Супер! Степ-бай-степ англійською мовою буде? О, своєю мовою! Окей, мені подобається. Дуже багато аранжування класне. Температура. Така пісня, я вам скажу. Хороший біт. Вокал простий. Такий, знаєте, время і стекло ніби. Опа! Ого-го, танцулька! А так швидко закінчилася, якщо чесно. А де хлопець? Поки що одна дівчинка співає. Ну непогано, мені подобається, але тобі захочеться рухатися. Ну, мелодика наповнена. О, нарешті я його чую. І більше його нема. Ну, це пісня, знаєте, в якомусь такому клубняку, на якійсь тусі, під кальянчик. Температура. Ну, таке, знаєте, аранжування повторюється. Тобто я вже розумію, що очікувати можна від них. Ну, непогано. О, Белкінг пішов! Добре, молодець! І тут уже змінилася мелодія, супер! Він майже не спів... О, почав відспівати нарешті. Вони більше такі, знаєте, співаючи, читають. Ти розумієш, що хлопець не буде особливо. Щось там говорити? Ага, таке, знаєте, типу бріджик легенький. І останній приспів. Ну це таке, знаєте, для радіо, це радіо такий хіт в Чорногорії. Температура! Кінець. А отже, Лана Дорде «Температура». Ну
слухайте, це загалом непогана пісня, про те, що я слухав раніше, від Чорногорії, інші пісні. Цікавий дует. Шкода мені тільки, що хлопець з'являється вже в кінці. Знаєте, от мені такого не вистачає трішки його. Це такий, знаєте, я вже порівняв, це такий, знаєте, дует, типу, «Время стекло», якийсь там Арті Касті, щось такого, типу. Не скажу щось особливе. Це, звичайно, підходить, знаєте, до любої якоїсь такої кальянної тусні, якоїсь там вечірки, типу, щоб легко подригатися, скажімо так. Нічого особливого немає. Подобається мені вокал дівчинки, загалом її тембр. Він такий, ну, запам'ятовується. Хуком я так розумію, що це буде повтор температура. Та-ра-та-та. Аранжування наповнене. Початково мені подобалося, знаєте, воно було таке щось вау, ніби східне, ніби з якогось фільму, наприклад, Дюни. Але потім ставало, навіть так уже не дуже цікавіше. Але мені подобається, що там був такий брідж, тихеньке, таке без музички. І потім знову останній приспів, і там уже з'являється також хлопець, вони також накатують, начитують. Ну, непогано. Як для Чорногорії навіть цілком файно. Переходимо далі. А наступні у нас це гурт Баряк з піснею «Мінерва». Поїхали! Такий крик «Дай мені руку!» Рок буде, окей! Вони вже були в тому році. І така була спинатися, така спокійніша, а тут уже такий ракешник! Такий Рамштайн трохи. І тут таке знову, знаєте, ти наче десь літаєш. Ну, на фоні всіх дуже відрізняється, я вам скажу. У нього такий пронизливий голос, наче в душу прямо собі дивиться. Лізя, немає музики загалом, саме тільки його голос. Дай мені руку. Опа, і тут уже. Голос на фоні. Щось тут не звучить. Кстати, цікаво, моторошно, знаєте, такий дарк. Але цікаво, що інший жанр вони принесли. Такий гіпноз ніби. І тут пішов такий Рамштайн. Подобається, що своєю мовою, це прекрасно. Угу. Дай мені. От тут ракешник інструментал, ну такий мощний. Дай мені. Ну от видихнув, дай мені. О, і тут, знаєте, ніби просвітлюється усе. Ну, інструментал у них, звісно, такий металу року багатий. Ну, знаєте, також немає якогось супервокалу, але наскільки відрізняється просто. Вони реально від всіх відрізняються. Ну, енергія від них іде, ну, мене в наушниках реально аж пре. Я аж прокинувся після тих всіх балад. Окей. Ну це тяжка музика, тяжка. Цікаво, чи полюблять це чорногорці, чи більше полюблять балади. Але мені вже чогось, ну, не вистачає, знаєте. І знову дай мені. Угу. Дуже багато програшів. Без слів. О, кінець. А отже, Баряк. Ну слухайте, пісня відрізняється від того, що було рік тому. І вони загалом відрізняються від цілого лайнапу Чорногорії. Чесно скажучи, трішечки, можливо, розчарований, тому що попередня пісня 24-го року мені подобалась більше, якщо чесно. Вона більш така була, знаєте, така якась духовно наповнена, я так і назвав. Рок прекрасно, він реально відрізняється від всього, я ж кажу, аж зашевелився при прослуховуванні. Але от вона трішечки слабіша, як на мене, знаєте, заявка, ніж попереднього року. Звичайно, я ж кажу, це на фоні відрізняється.
Просто це щось енергетичне, потужне. Але мені, знаєте, бракує трішки іноді слів. Дуже багато програшів між оцим дай мій. І великі оці програші, ніби, знаєте, мені чогось не вистачає, наприклад, чи якогось ще мощнішого бум, або більше слів. Але загалом вона все ж таки ще в їх жанрі, все-таки. Тобто вони не відступають від свого, скажімо так, своєї музики, це прекрасно. Чудово! Мені сподобалося загалом. Нагадує мені пісню Рамштайну, цей Лінкс 234. От щось воно в такому дусі. Ну, але подивимося, що там далі приготували учасники. Поїхали. А наступна у нас це, якщо я правильно розумію, це читається як Джурджа. Деякі кажуть просто Дурда, але напевно це Джурджа з піснею Домінос. А отже, поїхали. Ну давайте, поїхали. Що ж вона нам приготувала? Також була вже рік тому. Ой, файно! Оцей інструмент. The Darkness англійською мовою. Дуже нагадує такі пісні ніби з мелодії фестивалем. Ясно, зрозуміло. Шведятінка пішла до шведських... Це що? Це ж близнючка Клари Хаммерстром? Run to the Hill? Також мені це нагадує Алессандру, The Kings. Понятно. Ну слухайте, я скажу так. Шведятінка. Але... Ну це на Євробаченні залітає. Але шкода, що це нагодно. Але це краще, ніж інші балади. Просто моя думка. Ну понятно, це така шведятінка. Ну, дорогі друзі, Джорджа вирішила йти, знаєте, таким шляхом, щоб не промахнутися, європейці полюблять, і піти щось більш таке скандинавське, шведське. Ну, Домінос. Це така Клара Хаммерстром або Алессандра. Домінос. Я навіть бачу цей виступ. І Клара не точно така, жінка сильна, така жінка. О, це такий бріджик. О, вийшла нагору. Ах, Джурджа, молодець. Один-один. Шведятинки. Надіби чернеточка. Шведятинки. Ну, добре. Це мені хоч рухатися і відповідатися. О, тут ще пішла, вийшла. Ну, молоді фестивалі. МГП. The Dominoes, the Dominoes. Ну, хук відразу є. Ну, так, давай гарно, ну, сподобається дало. Вгадав, що кінець пісні ще. А отже, Джурджа Домінос. Ну, дорогі друзі, шведятінка, така приємна, просто висосана з Швеції. Розумієте, це просто все. Це і Алессандра, і це Клара Хаммерстром, ну попросту все. Все в одному напічкали. Ну, але, чесно кажучи, вибачаюсь. Чесно кажучи, хоч це шведятінка, але мені це, якщо чесно, набагато краще слухалось, ніж ті інші пісні, як я їх називаю, Тайки Повалі, чи там якогось Баскова, господи прости. Ну, тому так. Більш нема чого сказати. Шведятінка, приємна, заспівано чистенько, ну така легенька. Танцювалочка, шведятінка. Поїхали далі. А наступна у нас це Лаура Балтіч з піснею Rhythm Boy. Поїхали! Опа. Своєю мовою, окей. Така танцювалочка. Така, типу, пошепки підспівує. Ну, гарненька дівчинка, я скажу. Так, тут вже вийшла. Така, знаєте, своїм вокалом наперед. Хороший біт. Хоча простий, типу, знаєте. Опа, готує нас до такого. Також щось нагадує.
Це таке, не сказав би, що шведятіна, а якась така Данія. А, ну такий біт просто танцювалки. Чуєте на фоні? You're my rhythm boy. Ну, біт простенький. Ну така, знаєте, light dance. You're my rhythm boy. Окей. І зійшла. Ну, тут вона якось вокалом, якщо чесно, сильно його не показує. А чи танцювалочки він наш потрібен, не знаю. О, ну тут щось таке показала. Тут така, знаєте, начитка також іде. Але мало що можна сказати, якщо чесно, тому що, ну, це така, знаєте, радіо просто. Ну, люди знають, я думаю, просто заголосують, тому що таке, знаєте, теж таке на тусах. Пам-парам-пари. You're my rhythm boy, окей. Хук. Плейбой, каже, о, господи. Ну, так. Така, знаєте, просто трек такий для диско. Опа! Зміна! Я вражений! Опа, це денс-брейк! Буде тусня, я так розумію, бо що це денс-брейк. Але класно, щось таке зміна, я не очікував. І знову повертається. О, тут вже вокально покращено. Окей. Хто станцює, буде співати. Окей, гарно пішла вище. Протягує. Тут також якось любить танці. Плейбой, ритмбой. Але пізнувато, якщо чесно. Треба було раніше це робити. Отже, Лаура Балтіч Rhythm Boy, дорогі друзі. Ну така, знаєте, так як вже сказав все загалом. Проста танцювалка, така, знаєте, яка провокує, типу, Rhythm Boy, Playboy, такі, знаєте, слова також. Ну, прості, якщо чесно, рими, знаєте. Але що можна сказати? Ну, файно. Подобається мені те, що є в кінці зміна, якої я, якщо чесно, не очікую. Я думаю, що до кінця вже просто це буде Rhythm Boy, ле-ба-бам. А тут загалом денс-брейк буде, тобто вона покаже ще свої хореографічні, такі, знаєте, вміння. А потім все-таки і вокал покаже. Але чого вона так пізно? Чого вона раніше не починає це робити? Бо ти знаєш, до кінця пісні ти вже сидиш Rhythm Boy, Playboy, ну такое. А потім уже є оцей ефект, типу, здивування, вау, але він вже трошки пізно. Але непогано, це могло бути гірше. Якось так, поїхали далі. І, дорогі друзі, Тамара Живкович, Нова Зора. Поїхали. Аранжуванням погралася. О, своїй мові, прекрасно. О, добре. Тут така якась танцювалка буде, щось таке веселе. Але хорові частини супер! Щось мені нагадується хорова частина, але не можу згадати. Але це звучить цікаво, чесно. Окей, гарно. О, пам. О, тут вже такі футбольні, які, знаєте, частини. О. І Опа, рейв! Це що, Джей Джей вірвався в чат? Чорногорський? Опа, начиточка, начитує. Такий, знаєте, клас! Тут скільки всього відбувається, що я в шоці, мені подобається реально. Але і вокал також у неї є. Показує все, молодець. І ці хорові частини супер, мені дуже подобається. Ну, пісня побудована цікаво. Непроста структура. Протягнула, молодець.
І танці. Блін, ну тут, чесно, понапихали пачками всього, але вони звучать погано, мені подобається. Так вона ж ніби оцей діджей. І тут така спокійна, така зійшла. Можливо, правильно, відпочити треба вже після того рейву. Але на фоні така вакханалія відбувається, що шок. Молодець, вокал показала, супер. І тут денс. Але, о, тут болі штуки. О. Блін, техно якесь таке. І оці підспівки. Класно. Слухайте, мені це подобається, зацікавило мене. Нова Зора. Друзі, Тамара Нова Зора. Ну я вам скажу, ну реально Нова Зора. Намішано скільки всього. Тут якийсь, знаєте, якийсь денс і якісь такі класні хайпові оці беки. І тут і рейв, і тут якесь таке дарк, якась така електроніка, от, ну все, ну тут воно класно, і тим паче, що вона показує ще свій вокал, і це ніби танцюлька, але водночас, ну цікаво, реально цікаво. От усе на Євробачення, саме для мене. Угу. Це, знаєте, мені хочеться прислухати, тому що наскільки пісня наповнена різними частинами, сама структура пісні, вона відрізняється від усього, те, що ми оце попередні пісні чули, коли, знаєте, просто є приспів, боже, вибачаюсь, куплет, приспів, там, не знаю, куплет, брідж, приспів. Тут воно ніби робиться з різних частинок, але вони гарно поєднуються. Клас. Клас, мені подобається. Тут, знаєте, тут ніби якісь такі футбольні оці пищалки, оце о-о-е, потім якийсь рейв, беки класні. Які оці начіточка, яка була. І вона загалом така, ну подивіться, вона така гарненька дівчинка. Я думаю, що гарно заспіває, чи будуть якісь такі класні рухи. Так, я думаю, що це буде моя фаворитка. А отже, друзі, я послухав всі 15 пісень, показав вам п'ятірочку. Це буде топ-5 мій, на які я реагував. А отже, друзі, я хочу вам представити відразу швидко топ-15. Це буде від 15 місця до 6. А отже, зараз ви тут бачите місця від 15 до 6. А я вам представлю свій топ-5. А отже, дорогі друзі, на моєму 5-му місці знаходиться Лара Балтіч. Ну, це, знаєте, це ніби така танцювалка, вона ніби приємна, але загалом програє, якщо чесно, іншим танцювалкам. Але трек загалом непоганий, я його виділив. На 4-му місці знаходиться у мене Лана і Дорде. Джордже, може бути, вже так читається, ну якось так. Також трек, знаєте, цікавий, температура, там є оцей свій хук, але мені трішки повільно розвивається. Хотілося трошки швидше, надати йому якийсь такий темп. Але загалом пісня цікава. На 3-му місці, дорогі друзі, моя бронза, скажімо так, це Джорджа. Ну таку, я вам скажу так, швидятіна. Окей, але мені хочеться хоча б її слухати, розумієте? Інші пісні якось так, ну так посередньо. І вона мені, знаєте, такі нагадує все-таки Алесандру. Я трошки люблю швидятіна, знаєте. Тому отак я її якось витягну на 3-е місце, тому що інші ці балади чорногорські, ну, на жаль, просто я не люблю ці балканські балади, вони не для мене, якщо чесно. І на моєму 2-му місці, дорогі друзі, і 1-му. Тому відразу скажу перше, так ви, або ні, скажу друге. Я намудрив. На моєму 2-му місці знаходиться, дорогі друзі, Варяг. Класний рок. Просто відрізняється від усього. Ну просто, це просто пісня, яка, ну типу, знаєте, от поставили так всіх, ну тому що може танцювалки, а це просто відокремили і просто, так сказати, щось таке єдине, неповторне. Але, на жаль, от не вистачає мені чогось. Воно ніби і класно, що рок, і воно це щось таке нове. Але, на жаль, просто я знаю їхню пісню, яка була рік тому, і мені вже сумно, тому що це слабкіша заявка. Хоч це і відрізняється, і класно, що вони, знаєте, не зраджують собі. Але воно трішки не те. І мені хотілося знати або чогось більше, або, так як говорив в реакції, або більше якогось наповнення музичного, або більше якогось тексту, що якось більше глядача, знаєте, зацікавити. Але я б не був, дорогі друзі, злий, якби вони також перемогли. Ну і моє ж перше місце – це Тамара Живкович. Дорогі друзі, Нова Зора. Ну, прекрасна пісня, це реально для Євробачення. Це саме та ніби танцювалка, яка може вивести
Чорногорію до фіналу. І навіть там якось, не знаю, можливо, і непогане місце навіть буде. Не кажу за топ-10, але все одно може бути непогано. Тут класно намішано, класно показано трек. Цікаве наповнення. Тут, я ж кажу, і ніби рейв цього діджея, і класні у неї вокальні дані. Додатково вона додала оці класні беки, які реально мене зацікавили. І енергічна, і така цікава, потужна. Прекрасно. Це моя така, знаєте, фаворитка, яку б я хотів, щоб Чорногорія вислала на Євробачення 2026 у Відень. Але я говорю, якщо буде Баряк, якимось там випадком переможе, непогано, також було б класно. Але я все-таки більше за Тамару. Тому, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам пісні, хто ваш фаворит. А напишіть загалом, давайте так, топ-5, не пишіть топ-15, а топ-5, наприклад, всіх пісень, які вам сподобаються. Я дуже хочу почитати, що там у вас в смаках. І, дорогі друзі, звичайно ж, не забувайте, будь ласка, поставити лайк, натиснути дзвіночок, підписатися на мене, подивіться мої попередні треки. А ми, дорогі друзі, вже вриваємося в сезон Євробачення 2026 саме дорослого з відборами та піснями. А з вами був Everdancing і до наступних відео!